Ну що, ви хотіли, щоб 6-та GTA пошвидше вийшла? Ну, от ви і допросились. Якийсь шведський турок взяв і зробив те, що Rockstar не може зробити уже 13 років. Що ж він там таке зробив і чому після цього на 6-ту GTA можна більше навіть не дивитися, дізнаємося прямо зараз. Тіндлстон. Ти неймовірна купа гімна. Більш підходящої вступної репліки і не придумаєш. Тож почалася гра із демонстрації відсутності грошей у творців на нормальну заставку, замість якої нам дали якийсь слайд-шоу із безкоштовної візуальної новели, яка разом із собою ще й всі ваші банківські дані якомусь китайцю пересилає. У цій сцені Samsung розповідає про те, що колись був Райаном Гослінгом, по якому тікли як дівчата, так і хлопці. Він пішов на якусь ризиковану справу, на якій проїбався, то потрапив до тюрячки, в якій його Пердолять в дупу. І для того, щоб його пердолили м'яко та приємно, його сестра добазарилася з мафіозниками, щоб вони постачали на зону вдосталь якісної змазки. Через що вона влізла в борги, із яких тепер Соні Еріксону, який тільки що відкинувся, доведеться викарабкуватись своїми силами без допомоги цієї сестри, яку ми навіть ніколи на екрані не побачимо. І що тепер? Компіляція шейдерів тепер. Куди ж без неї у грі на 5-му Unreal. Але це, звичайно, не єдина і не головна фішка цього рушія. Головна його фішка з'явилася на екрані одразу, як на ньому з'явився перший кадр, який не дуже охотно переключився на другий кадр, а потім на третій, на четвертий, на п'ятий і все. Більше кадрів нам не потрібно. Звичайно, це все вдалося виправити, але подрочити голову трошки все одно довелося. А комп'ютер під час цього грівся так, що на ньому яєшню можна було варити. Перед тим, як іти на вулицю творити наші злодіяння, нам позвонив якийсь чувачок, сказавши, що ми винні бандюкам дофіга грошей. Скажи мені щось, що я не знаю. Ви знали, що свічки для автомобілів і мотоциклів відрізняються? Ось це свічка для автомобілів, а це свічка для мотоциклів. Тож тепер нам треба виконувати купу всяких завдань для того, щоб кожен день потроху розплачуватися із боргами. Як і в GTA, ці місії розкидані по всій карті, і нам до них треба їхати на нашому Dodge Charger, але без логотипу того, що це дорого. І отут я прям здивувався. Від людини, яка колись там працювала над серією Just Cause, побачити щось адекватне в транспорті було реально неочікувано. І воно не просто адекватне, а прям прикольне. Вага машини відчувається, воно рухається, як і має рухатись подібна машина. Все працює настільки круто, що мені чогось здається, що в Unreal є стандартні пресети для автомобілів, які одразу ідуть із фізикою керування. Чи вони реально на оце весь свій час витратили, а на усе інше часу не вистачило того, що те, що буде далі... Те буде далі, сидіть та дивіться. Що ще на перший погляд зроблено непогано, так це бойовка. У Сіменса немає ніякої зброї, тому всі розборки проходять на кулаках чи якихось твердих предметах у цих кулаках. І працює воно все, наче як нормальна бойова система, якою дійсно приємно користуватися. Є навіть прикольні добування, які потім будуть мені здоров'я відновлювати. Другий погляд як на бойовку, так і на водіння буде трохи пізніше. Не переключайтеся, гра ще зможе нас здивувати не один раз, того що поки що мені її навіть хвалити хочеться. Скоро настане той час, коли я свого язика гвоздями проб'ю. Ще у нас є режим бєшенства із God of War. Причому він настільки із God of War, що ця Nokia навіть оре як дебіл, ніби йому в сраку цю заморожену рибу засунули, якою він тільки що людей пиздив. А тепер я оглох. Я, звичайно, не проти, але мені ще у 8-й раз на Майкла Джексона йти не надо, так? Хто ще не дивився, летіть нахуй прямо зараз. Це найкраще, що ви в своєму житті побачите. А тепер у нас якийсь снайпер лазерним прицілом цілиться. Де він цілиться, я не знаю, але він, здається, хоче нам щось у сраку засадити. Давай, вилупок паскудний. Після завершення кожної місії в нас заповняється шкала токенів, які, коли до кінця будуть використані, треба буде йти спати, того що більше за цей день виконати нічого не вдасться. Сумнівна механіка, але в принципі жити можна. Заробити грошей на мінімальний платіж за день не так вже і важко навіть із цим обмеженням. І з чим же жити не можна, так це із усвідомленням того, що він віддає усі свої зароблені гроші своєму дивану, на якому він спить. Отак. Того, що це найкраща поза для того, щоб спати. В якості колекційних предметів у нас тут виступають передвиборні плакати якогось мера, які нам треба руйнувати. Коли цей мер устиг йому під дверима насрати, ми так і не дізнаємося. Окрім плакатів, ми також можемо збирати всілякі журнали та зирити на цікаві місця. І головний прикол у тому, що збирати їх дійсно корисно, того що вони дають досвід та якісь абілки, що потім стане доволі важливо, щоб не здохнути. Я б на твоєму місці не став би пити знеболювальні пігулки, які хтось посеред підворотні залишив.
Не факт, що там дійсно знеболювальні, і ти від них не полетиш до Нірвани стріляти собі дробовиком в обличчя. Якщо ми за день не виплатимо мінімальний платіж своєму дивану, то на наступний день він пошле на нас своїх бандюків, яких ми відпиздимо, заберемо їхні гроші, якими в результаті із диваном і розплатимося. Отакий от круговорот бабла між двох дебілів. Що в наших машинах тут є ще цікавого, так це нітро. У будь-якій машині, яку б ми не підібрали. Того що, ну а як в звичайній машині і без нітроприскорення. У нього стільки закису, що він точно полетить у повітря. Ми зараз на завданні, де треба своєю машиною роздубасити кілька інших машин, що виконуються наступним чином. Я своєю машиною вдаряюся в якусь частину ворожої машини, внаслідок чого програмний код у неї запитує, чи хоче вона прийняти урон на себе, чи хоче передати його мені в подвійному обсягу. Іноді вона відповідає перше, іноді вона відповідає друге, а іноді вона нахуй вибухає від маленького поштовху у багажник. Напевно, вона на газу. А що цікаво буде, якщо я так само в машині підірвуся? Вообще похую. І от коли моя машина підірвалася або просто зламалася під час такого от переслідування, треба летіти шукати якусь нову машину, щоб не перезавантажувати рівень. Як це було у тій же GTA. Ти підходив до будь-якої машини на дорозі, викидав із неї водія та сідав за її кермо. Знаєте, що зробили ці чебуреки? Вони, блять, не зробили можливості уганяти машини, коли у них інший водій сидить. Навіть, сука, коли це моя ціль, за якою я женуся, ви як, сука, таку елементарну механіку проїбати примудрились? А от ті машини, які припарковані, навіть коли вони зачинені на замок і потрібно вибивати вікно, машина пофіг заводиться ще до того, як ми за кермо устигли сісти. Але, в принципі, шукати нову машину можна сильно не поспішати, так як ці додіки утікають настільки, що по колу їздять. Причому в кожній такій от місії їздять вони по одному і тому ж самому колу, як пришпорені. Навіть з дороги їх вибити, щоб вони в іншу сторону поїхали, неможливо. Нащо ти з машини ноги висунув? Ближче до кінця гри я знайшов цікавий чіткод, який має вигляд цієї розбитої машини. Вона постійно з'являється на парковці біля моєї хати в такому розбитому вигляді і завжди має мінімум здоров'я. Але прикол у тому, що нижче це здоров'я у неї не опускається, скільки б я її не дубасив. Що воно таке, я не знаю, що воно таке, але що найголовніше варто сказати за машину у цій грі, так це те, що їх всього на гру штуки 4. От прям реально квадратний седан, трохи округлий седан, бусик та моя машина, яка одна єдина на все місто. І я боюся заходити у Marketplace Unreal Engine, того що мені здається, я знайду там усі ці модельки на першій же сторінці. Ти навіщо на кришу заліз, дебіл? Додоручили ми нарешті побічні квести, і тепер у нас відкрилася перша сюжетна місія, якій більшість часу можна буде спокійно проходити, забив повністю на всі побочки. Того що ці побочки, окрім того, що всі одна на одну схожі, так ще й постійно повторяються. Одразу як з'явилася можливість на них забити, я це зробив і пішов пряміком по сюжету, що в майбутньому ще стрельне мені чеховською рушницею пряміком у сраку, але це буде потім. Ви запитаєте, а як же їх не проходити? Треба ж бабло заробляти для погашення боргів, а за сюжетні квести дають дуже мало. На що я відповім? Вообще похую. Купу разів я приносив дивану менше грошей, ніж потрібно, чи взагалі не приносив. Мені писало, що якщо так продовжиться, мене із сестрою укокохають, але до цього укокохання щось так і не дійшло. Чого я іноді приходив взагалі без грошей, спитаєте ви? А того, що коли ти провалюєш місію, тобі нічого не платять, а токени за її проходження все ще забираються. А якщо помираєш, то в тебе забирають всі твої гроші взагалі, що ти за день назбирав. Але я все ще пам'ятаю стратегію, як в Most Wanted чи Карбоні постійно вибивати у боса омріяну машинку. Якщо випало щось не те, натискаєш Alt плюс F4, перезаходиш і обираєш все по-новому. Та ж сама логіка працює тут. Помер, Alt F4, проходиш по-новому. От вам і механіка, яку нормальні розробники ставлять на кнопку перезавантажити місію. До речі, зацініть оці навички BlackBerry у паркуванні. Що, слабо так само. В сюжетних місіях нас порадували навіть справжніми катсценами. Але б краще мені б рота наригали та сказали, що це манна каша, ніж спостерігати, як 3 людини стоять як вкопані на одному місці та щось своїми ротами ворушать. Сцена ця настільки жахлива, що навіть NPC не витримали та прийшли нас розстріляти. Але вони виявилися якимись недоношеними, та після того, як промазали, почали утікати від людей, у яких зі зброї кулаки та банка пива. В той час, коли вони з автоматами. Але і це ще не максимум їх інтелекту, того що один із них настільки розумний, що не зміг зрозуміти, як у машини двері відчиняються. Хоча, з іншого боку, задні двері, які не відчиняються, це тема, яка для мене дуже близька та болюча. Машина. Це зачіпка.
На вулицях небагато машин з такою фарбою. Спішу вас обламати, але достатньо на 15 градусів свою голову на вулиці повернути, щоб побачити мінімум 3 такі самі машини. По канонам Відьмака, коли тобі потрібна плотва, ти натискаєш кнопку і вона приїжджає. Навіть коли ця плотва 69-го року та не вміє самотужки їздити. У мене є можливість відчиняти багажник. Нахуя воно треба? А вас це єбать не должно. Самсон, Ти не пишеш, ти не дзвониш. Чому так? Ми з тобою вчора розмовляли до репа. І знову компіляція шейдерів. На цей раз настільки довга, що коли вона скінчилася, я в завтрашній день навчився дивитися. Після тієї атаки на Барсальєрі ми пішли дізнаватися, хто це все влаштував. Прийшли до одного, він послав мене до іншого. Пішли до того, він також послав до іншого. І той теж, і наступний. І так мене ганяють по всьому місту, щоб мені трава петрушкою не казалась. Зате от прикольно те, що часто приходячи на місію, ти одразу знаходишся у місці, де вона починається, і тобі не потрібно пертися через усе місто до якоїсь точки. Те, чим навіть GTA іноді грішила. Та й взагалі розміри цього міста настільки маленькі, що навіть коли треба кудись їхати, то це займає не сильно багато часу. Хоч десь лінія розробників зіграла нам на користь. Я можу заправляти свою машину на заправці. Але заправляти не бензином, а закисом азоту, того що саме це в бензоколонках і знаходиться. Систему могли зламати. Це ваше припущення? Я не припускаю. Наркомани чи що? Якщо ти так і продовжиш залишати ламповий телек увімкненим вдень і вночі без перерви, ні на які борги у тебе вже грошей не лишиться. І я, звичайно, мало чого розумію у зламаних шиях, але наче після цього обличчя не має починати кровоточити. Ти дебіл? Я сюди заїхав ще до того, як поліція навіть ще на карті з'явилася. Надійно заховався так, що ніде нічого мого не має бути видно. Але ці гниди все одно якимось чином швидко знайшли мене. Якщо хто не знає, саме так виглядають мертві люди, яких тільки що машина на фурі задавила. Роздавила на машині фура! чому якась алкашня хоче тебе вбити? Ну клас, тепер він своїм носом почав розмовляти. Повертаємося до бойової системи. Я там, пам'ятаю, нещодавно нахвалював її, казав, що вона прикольна, працює все як треба. Так от, можете мені язика обіцяти та сказати, що це Пепсі. Того, що бойова система ця насправді з виду нормальна, а по суті тебе наче жирафа облизала. Коли мало противників, все ще працює дійсно нормально. Коли ж на тебе нападає 10 бугаїв, ти пожалієш, що при народженні сам собі аборта не зробив. Вони усі тебе пиздять з усіх сторін, на що в більшості випадків ти не встигаєш зреагувати та відбити. Кнопка добування працює через раз, і поки ти будеш намагатися її натиснути, тебе вже встигнуть запиздити. Деякі з них постійно у блоці, через що треба бити сильною атакою, яку поки ти виконуєш, тебе вже запиздять. Поки приймаєш ліки, тебе запиздять. Поки намагаєшся утікти, тебе запиздять. Коротше, що я поняв, так це те, що поки я трохи не прокачаюся, моєю бойовою тактикою буде сідання на машину та передавлення усіх, хто на мене щось там вякає. Мене ще Святий Дух з машини викинув. А це наче не так робиться. Знаєш, де його знайти? Він має бути у ото. Гей, ушльопок. Я говорив до жінки. Дебіл, ти до стінки говориш. Або він занадто вдохновився фільмом про Майкла Джексона, або він солями обдовбався. Як би там не було, ти не в ту сторону нахиляєшся. О ні, мене спалила поліція, що робити? А, все, вони не трогають тих, хто успішно місії проходить. Останній мужик, до якого нас привели оті всі мужики, які нас ганяли від одного до іншого, виявився фінальним, який нам нічого не сказав, але ми побачили поруч із ним двох наркоманів. А значить, тепер ідемо шукати тих, хто вміє варити наркотики із пельменями. Goddamn right. Ви запитаєте, а як ця сюжетна лінія взагалі пов'язана із моїм боргом-мафіозніком, з якого гра почалася? А я вам відповім... Я не їбу. А це перед нами рандомна подія у відкритому світі. Вона на всю гру аж ціла одна. Оператор, ти дурний? Пошуки наркотиків привели нас до священника, який сказав нам ім'я наступного мужика, із яким треба побалакати, після чого додав... Якщо знайдеш когось із цих дітей, присилай їх до мене. Священник сказав приводити дітей до нього в гості. Прийшли ми до цього Волкова, до якого нас послав священник, перебили усіх мужиків. Від швидких атак ти, значить, ухиляєшся, а від повільних не встигаєш? Це хіба не навпаки має бути? І нічого.
Що мені робити? У мене місія зламалася, чи що воно таке? А ні, не зламалася, вони просто заховалися, наче у негра в жопі. Волкова в хаті не оказалось, зате оказались наркотики, які Київстар підпалив за допомогою затухання екрану того, що анімації зажигалки не було в магазині Анріала. І тепер нам треба повідомити про цю хату або Томі, або Картера. Знать би ще хто із них хто. Я знайшов запаси. Усі запаси. Ти знайшов одну коробку. В нормальних іграх, коли ти їдеш назад, камера починає автоматично дивитися назад, щоб тобі було зручно їхати назад. Розробники ж Самсона креативні товариші, а тому, коли ти їдеш назад, навіть якщо камера уже дивиться назад, вона похуй перекрутиться наперед, того що ну а нащо тобі назад дивитися? Ти куди б'єш, дебіл? Тим часом до нас на хату приперлися якісь мужики, які після побиття розповіли, що їх до нього послав якийсь Боунс. Що, на що, куди, откуда, я гадки не маю, але волосся у нього болтається прикольно. Тож прийшли ми до цього Боунса, де нас зустріло 16 гандурасів, під час бійки із якими у мене вже палець почав відпадати, длубанити по геймпаду. Цей Боунс сказав, що його просто найняли і послав нас до іншого чувака, з яким треба побалакати. Уже помічаєте це ахуєнне різноманіття сюжетних місій? Ах так? Скажи мені чогось, що я не знаю. Ви знали, що алкоголь має багато жіночих гормонів. Кожен раз, як ти випиваєш більше норми, ти починаєш нести хуйню і погано керувати автомобілем. Привів він нас до якихось контейнерів, де заховані якісь полонянки, яких у тій чорноті навіть не видно. Після чого до нас у гості приїхав отой Волков, який одразу після розмови дав дьору. Нахуя було приїжджати, я не розумію, але ми розбили його машину, підійшли до нього, він на щось вирішив спотикнутися об свою машину і... що далі? Напевно ж бити його, що іще робити? Так, блядь, а що іще із ним робити можна було? Alt F4, проходжу все по-новому, і тепер катсцена запустилася. Ну ахуєть. А ви хіба не маєте його захищати, ні? Ну добре, як хочете сидіть, тут не буду відволікати. А тим часом місія все ще триває. Вона не скінчилася. У мене більше немає ніякого завдання, але місія все ще активна. Що це означає? Alt F4 це означає. На цей раз воно все ж, слава Богу, пройшлося. Ти був всередині? Ого, ти все опустив, мужик. Вони принесли найкращу плоть, свіжу та готову для приготування. Ти не в ту сторону розмовляєш, дебіл. Прийшли ми до цієї тітки, яка тусується на знімальному майданчику широко закритих очей. Вона нас відправила до якогось іншого мужика. Ми убили її колегу, погладивши йому обличчя, припиздили її великим пісюном та позвільняли заручників, яким, напевне, може краще тут залишитись. І з тим, як вони через двері проходять, вони ж не виживуть у реальному світі. Перша поїздка на метро їх припиздить. Місія із переслідуванням. Тільки що мою машину на повному серйозі поламала тележка, блять. Ну і от, в кількох метрах від нас уже фінальна точка, куди я маю цих людей довести. За нами поліція вже не гониться, можна спокійно взяти та дійти. А ні, воно, блять, провалилося. Поки ми розбиралися з тією тіткою, до тями прийшов той негр, якого колись там застрелили у барі. Ще пам'ятаєте його? Того, що я забув уже. В розмові з ним нам сказали, що десь є якась важна коробка. What's in the box? Яку тепер нам треба украсти. Внезапно не потрібно ні з ким пиздіти, оце неочікувано. Але це треба зробити вночі, тож час можна повиконувати сайт-квести. Мені тут треба знищити таксі до того, як воно доїде до поліцейського участку. Я ж подивився на карту, побачив, що навігатор мене кудись веде, і понятно, що поїхав туди, куди він мене веде. І привів він мене до цього участку. Нахуя мені маршрут до участку малювати, йоп вашу мать, мені туди не треба їхати. Повернувся до таксиста, поїхав за ним і доїхав назад до участку, до якого він щось не схотів заїжджати і поїхав собі далі по своїм справам. Для цієї місії нам кажуть, що нам обов'язково потрібна машина. Нам обов'язково потрібна машина для місії, на початку якої нам дадуть машину для місії. І от прийшов час обносити хату. Ви загубилися? Ні. Ці діалоги Тарантіно писав чи Пол Андерсон. Украли ми те, що нам було потрібно, і тепер... Хто, блять, хату підпалив? Ну, а мені це по приколу. На виході нас зустрів поліцейський, де вияснилося, що навіть у них немає вогнепальної зброї. І ми доїхали до наступної локації, до якої нас привело... Боже благословення, я не знаю, звідки у нас ця адреса. І зустріли того негра, який був нашим друганом, який виявився зрадником.
просто для того, щоб виявитися зрадником. Інколи, коли персонаж у сцені починає ходити, мені починає здаватися, що це мій геймпад знову почав глючити. Настільки вони тут всрато анімовані. Я його припиздив і... Гра скінчилася. Мій вираз їбала, коли я у цей момент побачив титри, м'яко кажучи, виглядав здивованим. Тобто, гра про те, як герой повертає гроші мафії, рятуючи сестру, насправді про якогось негра, який з якогось переляку вирішив нас зрадити. Титри скінчилися, але гра все ще не скінчилася, того що борг все ж таки треба повернути. Будь-яка нормальна людина в цій ситуації, побачивши титри, вимкнула б одразу цю гру і забула б про неї як про страшний сон. Чи зробив я так? Я що, по-вашому, на нормального схожий? Я пішов далі заробляти гроші для погашення боргу. Годин десь через 5 напруженого Дрочилова я виплатив дивану усе, що моя сестра була йому винна, та мені подзвонили. Уно, це ти? Так, це я. Ми зробили це, Сем. Ти зробив це. Я Треба вільна, утриматися. ти вільний. Так, ми впорались. Це все, що ми отримали за усе це Дрочилово. Йобаний дзвінок. Навіть її морди не побачили. От таким от гімном виявився цей Xiaomi. Поламаний, нудний, із тупорилою та нецікавою історією, відсутністю якихось активностей у відкритому світі, без якихось цікавих персонажів, з малою варіативністю транспорту. Єдине, що його фізика непогана, але на цьому далеко не поїдеш. А знаєте, хто зробив набагато кращий клон GTA? Він Дизель. Не вірите? Тоді ідіть це відео дивіться. Don't stop till you get